Автомат Калашникова, два магазини патронів, бронежилет та балаклава. У Волновасі дітлахи натрапили на небезпечну знахідку – занедбаному будинку, де ніхто не мешкає більше 15 років. Двоє братів – Роман та Дмитро – гралися тут щодня. Побачивши незвичний пакунок, одразу вирішили подивитися, що там всередині. Розпакувавши, взялися до гри. Роман одягав через плече автомат та навіть намагався вставити магазин з патронами. Дорослим повідомили про зброю не одразу. А вам розповідали, що потрібно робити, коли дітки знаходять подібні предмети? Да. А ти знаєш, що потрібно робити? Нашов, розказав батькам. Або позвонив 102. Бабушка одразу испугалась, да, подумала, где могли найти, не повірила, що вони могли знайти там оружие или там это сам патроны. А потом это самое они показали, бабушка, да, мы вызвали міліцію. Сусід Іван досі не може збагнути, хто міг залишити зброю у старій хаті. Ну, звісно, було неприємно, що не знайшли. А що зробиш, якщо така вулиця, заброшений дім там на той стороні, і темінь. Почти вся вулиця туди ходить з дітей гратися. Не було. А де їм тут гуляти? Нічого ж немає, тільки один тут заброшений дім і все. Звідки взялася в будинку зброя, у поліції не розголошують. Лише констатують сам факт. Сотрудники полиции сразу же выехали на место происшествия и установили, что действительно трое деток играли в заброшенном здании, где обнаружили мешок, в котором находился автомат, два магазина к автомату и бронежилет. Им стало это очень интересно, и они попытались вставить магазин в автомат. Это заметили прохожие, которые сразу же сообщили в полицию. Правоохоронці запевняють, у школах та дитсадках постійно розповідають, що до зброї торкатися не можна. Але, як показує практика, допитливість малечі бере своє.